громадська організація «Євролідер» – всеукраїнське утворення, що займається захистом юридичних, соціальних та економічних прав громадян, їх гендерної рівності, а також сприяє європейській інтеграції в Україні. За підтримки ООН та уряду Швеції, організація відкрила в Слов'янську міський правозахисний ресурсний центр. Центр надає юридичні та психологічні консультації мешканцям міста і тимчасово переміщеним особам. Консультація заключається в тому, що обращається чоловік, це, можливо, місцевий або часово переміщене лицо з питанням, як перевести соціальні виплати, як оформити наслідство, ну і також і інші трудові і сімейні питання. Консультації надаються абсолютно безкоштовно, як на особистих прийомах, так і в телефонному режимі. Юрист консультаційного бюро уважно вислухає проблему, допоможе з'ясувати її причини, після чого направить людину до потрібного органу або спеціаліста. Крім того, тут підкажуть перелік документів, необхідних для складання позовних заяв. Но мы иски не составляем. Мы обращаемся, вот я хочу еще сотрудничать с нашей юридической консультацией и непосредственно какой адвокат у нас к гражданскому процессу, к уголовному процессу, смотря какая проблема, с какой человек обратился. Если же это просто задержали какие-то выплаты, я говорю, что лучше обратиться в управление соцзащиты, если это детские выплаты, если пенсия, пенсионный фонд. Если человек обращается и там, ну, как правило, очень много очередей везде. Мы же с таким вопросом не сталкивались. Я объясняю, что нужно элементарно. Это продлить справку, отнести, написать заявление. Если это же местный житель, у нас, кстати, обращаются малообеспеченные тоже по поводу социальной помощи, оформления субсидий, опять-таки. Вот, пожалуйста, мы советуем, вы обращайтесь в эту структуру, вы записываетесь, получаете талончик, с собой вы берете определенные документы. Ще один напрямок допомоги – психологічні консультації. Кваліфікований психолог, який працює на базі ресурсного центру, проводить роботу з клієнтами до їх повної реабілітації. Для цього в офісі центру облаштований окремий кабінет. У подальшому тут планують надавати психологічну підтримку для дітей. Многие родители не замечают, что детки сталкиваются с такими проблемами, не замыкаются. Поэтому мы хотим это возобновить, мы хотим это больше показать населению, что есть такая служба, что это бесплатно, что это, возможно, нужно и достучаться до многих. Потому что дети – это самые пенсионеры, дети – самый уязвимый слой населения. Наразі консультаційне бюро займається налагодженням контактів з соціальними, комунальними та юридичними службами і має підписати меморандум про співпрацю з міським керівництвом. Отримати безкоштовну консультаційну допомогу можна, завітавши на перший поверх будівлі Слов'янського виконкому.